Проводяться планування конусів землі, укріплення по правій, по лівій стороні. Також у нас на 11 число заплановане бетонування другої частини тротуару, в зв'язку з чим можливе перекриття руху на 3 дні, тобто з 11 по 14 число. На наступному етапі у нас йде захист бетону під низом мосту на балках і опорних колонах. Це робиться для того, щоб зменшити руйнування подальших сколів мосту і збереження його на продовження кращого терміну експлуатації.